Володимир Борисович, я задавала вам питання стосовно протидії Nord Stream 2, стосовно транзиту газу після 2019 року. Хвилює також питання корпоративного управління і реформи корпоративного управління НАК «Нафтогаз». Також питання енергетичної стратегії. Нам потрібна координація роботи по захисту наших національних енергетичних інтересів за кордоном. Ми дуже просимо вас провести загальну нараду по питаннях енергетичної безпеки, розробити відповідну стратегію і розуміти, як ми будемо захищати наші інтереси.